Майже місяць тому, 19 листопада, Кривий Ріг сколихнула тривожна новина. В місті зникли двоє хлопчиків – 6 та 8 років. Зателефонували співробітники ювенальної превенції відділення номер 6, районного відділення номер 6, і повідомили, що батьки звернулися на лінію 102 про те, що дитина не повернулася додому, не ночувала вдома. Вони товаришували, гуляли часто разом. Фахівці заявляють, батьки Георгія та Данила в поле зору служби у справах дітей не потрапляли. В службі у справах дітей на обліку діти не перебували. Пошуки зниклих хлопчиків розпочалися 19 листопада та тривали 20 днів. На жаль, фінал історії був трагічним. Більше 2 тижнів правоохоронці із залученням громадськості безперервно розшукували дітей. За цей час обстежили прилеглі території, парки, магазини, зупинки громадського транспорту, перевіряли за місцем мешкання знайомих та близьких. До останнього всі жили надією, що малеча знайдеться, але марно. Сьогодні тіла дітей знайшли на території одного з підприємств. Під час об'їзду віддалених територій кар'єру Інгуватського ГЗК, що з липня 2022 року знаходиться у простої, співробітниками підприємства були виявлені тіла 2 дітей віком орієнтовно від 6 до 10 років. На місце події одразу ж була викликана поліція. Наразі слідчі працюють на місці події. Правоохоронцям належить встановити, як хлопчики потрапили на кар'єр і що спричинило загибель дітей. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.